Тепер блакитне паливо прийшло і до села Андріївка Слов'янського району. Після освячення перший газовий факел запалили керівник області Андрій Шишацький, голова правління облгазу Микола Мас та лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров. Вартість проєкту, який виконали ще в 2009 році, складає 18,5 мільйонів гривень. На думку голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького, поетапне виконання програми газифікації Слов'янського району зробить регіон привабливим для інвесторів та підштовхне розвиток економіки. Повишається інвестиційна привлекательність сіл і поселків Слов'янського району. І я думаю, що і інвестори, і робочі місця, вони з більшою радістю прийдуть сюди. Газ в Андріївці чекали ще з 1974 року. За словами сільського голови Миколи Діхтенка, багато в чому пожвавлення робіт стало можливим завдяки злагодженій роботі усіх гілок влади. Ми пройшли від районного совету, обласного совету і в Києві підтримка. Якщо б в Києві не було підтримки, ми б його не отримали. В принципі, ми починали, вони допомогли, достроїли. Побудова газопроводу має вирішити актуальну проблему відтоку кадрів з села в місто. В цьому переконаний лідер нашого регіону Олексій Азаров. Адже комфортний побут стимулюватиме молодь. Це дасть жителям значительно улучшити свої битові умови. Це дасть імпульс молоді залишатися тут як можна довше. До 400 сільських будинків, ФАПу, школи та дитсадка газ обіцяють підвести до кінця жовтня. Та багатодітним родинам, пенсіонерам та іншим соціально незахищеним верствам населення це явно не по кишені. Таким людям громадська ініціатива Олексія Азарова «Наш регіон» обіцяє всебічну підтримку.